Близько 11 години ранку біля одного з міських кафе розпочинають накривати столи. Суп, випічка і чай. Кухарі готуються до приходу відвідувачів. Я подивилася, що тут комять. Ну, пішла сюди, ми все кушати. А чому кафе не покормить? Там же тепло. Да, вкусно, Макси. Роздавати безкоштовні обіди нужденному шості почали багато років тому за ініціативи міського голови Миколи Ноги. Відтоді, щозими, коли позначки термометрів опускаються вниз, для малозабезпечених та безхатченків організовують гаряче харчування. Підкріпитися поживним обідом можна щодня, навіть у святкові дні. З різким зниженням температури з 21 грудня розпочато харчування людей, які опинилися в складному становищі. В нас в обід входить гаряча страва, борщ чи суп, чай і булочка. Охочих дуже багато. У громаді запрацювали пункти обігріву, їх понад 40. Більшість розміщені в закладах охорони здоров'я, освіти та культури. В нашій центральній міській бібліотеці працює пункт обігріву. Режим роботи його з 8 години ранку до 17 години вечора. І тут зможуть обігрітися люди, яким це потрібно. В нашому пункті є можна попити і чайок, і з'їсти печенечко, цукерку, і посидіти, скільки потрібно людині для обігріву. Шосткінців просять дотримуватися протиепідемічних правил, зокрема, заходити до пунктів обігріву в масках, не забувати дезінфікувати руки та не скупчуватися. Олена Бакун, Володимир Користін, Шостки, спеціально для АТВ.